ми будемо відкривати коробку. Ми будемо робити ось таку шкатулочку, оскільки в нас коло. Своїми руками подарунок. Для подарунку, правильно, Кітя, оскільки в нас скоро свята, новорічні також, так, Санечка? Так. І ми вирішили зробити таку шкатулочку для подарунка. Ну що, давай подивимося, з чого ми маємо зробити цю шкатулочку. Так. Мамі цікаво, які в нас там ідуть деталі. Тут на шкатулочці намальовано щось є, тільки то деталі. Як ми... Ей, ось тут. Інструкції до цього набору. Нам потрібно вишивати, пришивати, з'єднювати. Боже, ось, напевно, це і є сама наша шкатулочка. Ось вона ось так буде. Тут буде кришечка і, напевно, оце це донечко, а це кришка. Все, зробили? Софійка, зробила вже? Так. Да. Так? Ну, давай їдемо комусь подаруємо. Давай. Ну, ні ж, вона ж розвалиться. Так? Скільки в нас тут є деталей? Дуже цікаво. Всякі листочки, квіточки. І в нас є... Подивіться, дітки. Тут пластмасова ванна. А це мій самий любимий колір. Колір, так, я знаю, рожевий. Ми будемо робити по інструкції. Почнемо подивись. З оцього мама, цієї квіточки. Значить, нам на оцій квіточці потрібно вишити візеруночок. Ей. От у нас є голка пластмасова. Мама, давай подивимося на кулі. І в нас тут намальовано, що маємо зробити це салатовою ниточкою. У нас получається. І так всі решту. Не така величезька ниточка. Так, Софійка, тепер нам треба послідовно поєднати інші детальки, так? Ось ця квіточка. Тепер нам треба ось цю ставити зверху, потім ось цю, правильно. Але так, щоб було видно рожеві квітки, листочки. А потім? Кружочок. Кружочок. А потім? І сердечко. Куди? Сюди. Куди? Так, а тепер їх треба з'єднати, так? Старалася, в неї так гарно получилось, правда, Софійка? Сподобалась квіточка? Давай тоді почнемо робити саму шкатулочку. Нам потрібно взяти ось цю довгу таку штуку і її пришити до кришки. Кришка у нас більшого розміру, діаметром, так, ніж донечко. Ось бачите, дітки? У нас получилась кришечка, але тепер на цю кришечку нам потрібно оцю квіточку пришити. Напевно, так. Отак всередину? Ну її ж не буде видно, Соня. Це буде такий секрет. Відкриваєш, а там секрет, квіточка. Так, як дюймовочка, да, з квіточки. Давай ми почнемо пришивати. Продовжимо, ой, робити нашу шкатулку далі, так? Thank you.
чернами потрібно пришити тільки низ. Ось це, до цієї бічної стіночки. Ось так, пришила ці по колу. Софійка закривдіває ниточку в голку. Старається неймовірно. Ура! Получилось! Ну давай, почнемо шити. Подивіться, яка у нас вийшла сама шкатулочка. Зашито, пришито, все гарно. І давай, Софійка, вдінем кришечку на нашу шкатулочку. Дивись, вийшло. Сонечка, ти молодець. Ось, у Софійки все вийшло. От і наша шкатулка. Ось така квіточка у нас. Така гарна-гарна шкатулочка. Давайте, дітки, ви теж щось спробуйте самі зробити власними ручками. Ось таку гарну чи шкатулочку, чи браслетик, так? І подарувати своїм близьким, так? Якщо, дітки, вам сподобались наше відео і наша робота, ставте нам лайк і підписуйтесь на наш канал. Софія Фізні, всім пока! Пока-пока!